А за полярним колом нині розпал туристичного сезону. Але замість пляжів тут засніжені краєвиди, де туристи полюють на полярне сяйво. Це рідкісне явище, яке ще називають «Аврора Бореаліс». Можна побачити лише в кількох країнах арктичного регіону. Найбільші шанси спіймати його з вересня по березень. Мандрівники та науковці саме в січні-лютому їдуть за полярне коло. Але удача усміхається не всім. Щоби спостерігати зеленкувате сяйво на небі, потрібно спіймати час, коли сонце найактивніше, ніч найтемніша, а небо найчистіше. Аврора утворюється, коли потік заряджених сонячних частинок потрапляє в нижні шари земної атмосфери. Найяскравіші спалахи видно навіть неозброєним оком.